Півонія цитерея. Висаджена вона була на восени 20-го року. Минулоріч вона не квітувала. І, відповідно, це її перше квітування в мене. Набиралася сил і набралася. Заквітувала вона найперша серед моїх всіх інших півоній. Колір, ну, його було видно здалека. Тобто це така яскрава, соковита, насичена квітка. Колір, наскільки я дивлюся по описах в різних спільнотах, то так. Цей колір він вражає, і так, і півоні беруть саме заради кольору, адже пахощі вона, ну, можна сказати, що немає, бо якщо говорити про півоні і пахощі, то так, тут можна сказати, що вони відсутні, але колір неймовірний, ну, просто незвичайний, дійсно незвичайний, особливо як для півоній. От, ну, я б не сказала, що вона в мене дуже довго трималася, але все ж таки це зовсім молодесенький кущ. І тим більше, як до першого квітування, вона мені дала 3 пуп'янки, і 3 пуп'янки розкрилися. От, гарна, цікава, мені сподобалася, краса. Оце конкретно колір тут, це вже при західному, можна сказати, сонці я знімала, і він дещо так, він зрізняється. Тобто, коли на повністю на сонці, він такий насичений, гарний. На початках цього відео він якраз, я б сказав, один в один. А от зараз він дещо такий темніший робиться під вечір. Ось тут колір дуже-дуже, ну, досить гарно передався на камері. То. Тобто ввечері, якщо вона вже опиняється в затінку якомусь при заході, то колір теж дещо змінюється. Але все одно, що на сонці, що не на сонці, вона буде яскрава загалом, дуже-дуже гарна. Не розкриється вона повністю, от напів, та розкриття, напівмахрова квітка, напів розкривається, показує свої пиляки. Пиляки, вони якісь такі теж величезні, гарні, густі. Цікаво заглядати всерединку, мені сподобалося. Можливо, тому що я взяла в руки камеру і для каналу тепер знімаю, тому заглядаю і всерединку, і теж цікаво мені, як вони виглядають, ті серединки. На зовнішніх пелюстках, ну, є якісь такі ніби мазочечки висвітлення, але не дуже. Третій чи то четвертий день спеки, і колір трішечки вже вигорає, висвітлюється, вже не такий насичений, але все ще дуже і дуже гарний. Вже тут трішечки якесь білувате ніби з'являється таке кремове. Закрита сьогодні, не розкривається, напевно, дуже спекотно, і вона ховається як може від тої спеки також. Ну і тут же колір посвітлішав досить, ну, але не став бежевий, просто не такий насичено на найпершій квітці, на та, що ще розкривається останньою, ще досить насичений. Ну і сонце шалено пече. Я б не сказала, що вона вигорає, просто світліший колір від, напевно, від часу. Ось така вона була в останній день свого квітування, це перед грозою, тобто колір помітно посвітлішав, але він не став зовсім негарний, тобто все-таки він далі ніжний і досить насичений колір. Та? І оце третій пупінок, який розкрився, ще досить яскравий. Після грози вітру дуже гарно потріпало і додало, та от видно, що розтріпалося, і вже квіточка відцвітатиме, і треба буде вже її обрізати і забирати. Розкривається півонія Aviator Brelio. Багато вона в мене мелькала і мелькатиме гарна. Повільно, поступово розкривається, не за день. Досить, якби, робить, щоб її чекали, цю красуню. Квітка розкривається і стає великих розмірів, величезна квітка, і
дуже гарний колір, малиновий, ну, насичений, яскравий, не червоний, а все ж таки більше в малинову палітру йде, якусь бурячкову. Ну, але знову ж таки, бурячок затемний, все-таки малиновіше йде тут палітра. От все розкривається, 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 дуже густа, гарна квітка. Пахощі, ну, знову ж таки, я б її купляла не за пахощі. Можна сказати, що немає вона пахощів, ну, досить слабенькі, то не півонієві, не насичені пахощі. Але квітка вражає величиною, розміром і кольором своїм. Гарний він, дуже глибокий, такий оксамитовий, оксамитовий. І дуже гарно тримається на сонці цей колір також. Прекрасна малиновість, малиновість, дуже глибокий малиновий колір, чудесний, причудесний, тримається просто взагалі. Сонце нічого йому не робить, ну, можливо, чуть-чуть, трішечки отут-от просвітлішав, але загалом дуже гарно тримається колір, насичений. Від світання дуже-дуже спека, і ось отака вона в останній день, і після цього я вже позрізаю квіточки, нехай будуть до наступного року. Дякую, па-па!